2,5 тонни кокаїну на суму 125 мільйонів євро знайшли португальські правоохоронці на затриманому 30 січня буксирі під панамським прапором. 11 членів екіпажу, з яких 8 українці, наразі затримані за підозрою контрабанді. По допомогу звернулася жінка одного з затриманих українців. Судовладелець голландець. Моряки трудоустраивались от разных крюинговых компаний. На сегодняшний день ведутся следственные действия. По законам Португалии они займут от полугода до года. Моряки находятся, они находятся на связи с консулом Украины в Португалии. Им предоставлены государственные адвокаты. Судно должно было, его должны были перевести под перевозку яхт. Это все, что известно. Угу. Моряки трудоустраивались первый раз. Раньше они не работали на этого судовладельца. Зараз португальська поліція з'ясовує відомості про судновласника, його зв'язки та чи знав екіпаж про свій вантаж. За деякими даними, судновласник фігурує у декількох кримінальних схемах та обґрунтовано підозрюється в контрабанді.